Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Maxi Food Kazan. Друзі, розпочинається літній сезон шашликів, і ми не відстаємо. Сьогодні приготуємо дуже класний маринад на основі кефіру. Получиться дуже ніжне та класне м'ясо. Для цього нам необхідно 1 кг свинини, грам 600-700 цибульки, кефір 2,5 жирності. По приправкам дам додавати сіль, хмель-сунелі, коріандр. А також додаємо часничок, додаємо трішечки гірчиці та аджику. Приступаємо до приготування. Нарізали. До м'яса починаємо додавати приправки. Коріандр. Хмель-сунелі. Беремо аджику, аджика в нас гостра, отож багато її не додаємо, тільки одну чайну ложечку. Друзі, для того, щоб приправки гарненько розкрилися, ми завжди додаємо трішечки олії. Друзі, до цибульки ми додали гірчички і зараз додаємо чесничок. І наступним сюди відправляється кефірчик. І в цьому маринаді залишаємо до завтра. І завтра будемо обсмажувати і смакувати шашличок на кефірі. Беремо фруктові дрова і будемо на них обсмажувати. Знову і знову будемо повторювати, що найкращий шашличок виходить на дровах фруктової породи. Дивіться, які тут у нас краси. Друзі, зараз будемо ставити на мангал. Вже підійшли дрова. Буде дуже смачне м'ясо, яке маринувалося на кефірі. Приготували сьогодні супер смачний та сочний шашличок на кефірі. Його продегустували, вийшов дуже сочний, тече з нього. Трошки дивись, бо зараз по спині потече. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо до нових зустрічей на Maxi Food Kazan.